В Мелітопольському районі з початку року зафіксований один випадок, коли домашня тварина вкусила господаря. Життя людини у безпеці, а домашня тварина прищеплена та знаходиться під наглядом ветеринарів. Про це повідомив начальник держустанови Мелітопольська районна лікарня ветеринарної медицини Олександр Чернятін. В цьому році був у нас один покус в Константинівці. Відправлена була проба на дослідження, біопроба зараз на контролі досліджується далі, а мікроскопічне було відрицательно. Спеціалісти ветеринарної медицини говорять, що вакцини від сказу вистачає. В лікарні мається запас, який зроблений і резервний, і фактичний для проведення вакцинації. При підвищенні температури на плюс буде проводитися планові вакцинації щеплень. Графік у нас вже розроблений, будемо виїжджати, проводити профілактичні обробки, бесіди з громадянами. Є у нас вакцини як щолкова, так і Рабістар. Щолкова два рази вакцинується підряд через 21 день, і в них імунітет є на наступний рік, можна не вакцинувати, зберігається імунітет. Рабістар робиться щорічно, прививається, а щолковою через один рік. Раз ввели, через 21 день ревакцинація, і на наступний рік не проводиться щеплення тварини. Одними із розповсюдників сказу є дикі тварини. У нас в минулому році було моніторинги відстріл 5 диких лисиць. Відправлені на дослідження, матеріал негативно. У нас фауна на даний момент зараз благополучна. Но це за счет того, що було зроблено, ежегодно робиться вакцинації проти сказу. Якщо вас вкусила тварина, потрібно якомога швидше звернутися до лікаря. Якщо це власника тварина, ми за нею наблюдаємо 10 днів. Після чого, якщо вона не була щеплена, вона вимушено вакцинується. Якщо це бродяча собака, вона теж, якщо є можливість наблюдати, десь вона, її теж спостерігають. Ну, вакцинувати не має змоги, тому що бродяча тварина не піддається вакцинації. Сообщається також в лісгосподарство мисливське, де проводяться відстріл згідно плану дикої фауни. Олександр Чернятін зауважив, що місцеве населення по-різному реагує на щеплення тварин. Є відмови, з ними проводяться бесіди, збираються в громадах сільських рад, з головами сільських рад проводять роз'яснювальні роботи. Ну, десь відсотків 95-97 вакцинуються. Спеціалісти говорять, що іноді селяни просто не розуміють, чим може бути небезпечна ця хвороба та яку загрозу вона несе самій людині. Коли тварина щеплена, при контакті з підозрілою на хворобу твариною, є імунітет в неї і власник не захворіє на сказ. А коли немає, ось тварина була не щеплена і був контакт з підозрілою твариною і встрадиться на винуждену вакцинацію, щоб врятувати собаку, на 36 годин треба в цей срок вложитися. Головне, щоб люди зверталися своєчасно. Якщо його не оказати в певний час медицинську допомогу, може призвести до летального виходу. Напередодні вакцинації власники тварин сповіщаються про місце і час її проведення. Як буде встановлена вакцинація, сільським головам надсилаються листівки. Також вони розклеюються на магазинах, почтах, на скупчення людей, де саме більше. І можна, ось ми робимо через датчик молокоприйомщиків. В кожного, у кого є корова, в принципі, є і собака. Незабаром у Вознесенці, де колись був зафіксований випадок захворювання тварин на сибірську виразку, спеціалісти ветеринарної медицини проведуть щеплення. Бажано, щоб власники села Вознесенка не відмовлялися від вакцинації. Це буде проводитися в марті, в началі марта, може в кінці марта. Дальніше буде графік уточнено, буде проходитись подворно, щоб привити повністю поголів'я. Вакцинація безкоштовна. Ветеринарні лікарі закликають всіх власників тварин не нехтувати профілактичними щепленнями і своєчасно звертатися по допомогу.